Сьогодні в Україні відзначили День військового капелана. Урочистості відбулися в музеї Другої світової війни. Привітати капеланів з усієї країни прибули представники влади, духовенство, волонтери. Вітання від Збройних сил України оголосив заступник головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковник Микола Балан, який сам в свій час був дотичний до створення служби військового капеланства. Досить важливий момент війна показала. Це психологічна підготовка, психологічна підтримка, психологічне відновлення. І як один із елементів, я би сказав, навіть основний елемент цієї психологічної підтримки, психологічного відноситься, якраз відіграє духовенство. Закон України про службу військового капеланства був ухвалений 30 листопада 2021 року. Зараз службу у ЗСУ несуть більше 200 капеланів з 10 релігійних організацій. Більшість з них представляють Православну церкву України. Один з принципів, на яких ґрунтується діяльність служб військового капеланства – їх рівність в незалежності від їхнього віросповідання. Саме тому духовну підтримку можуть отримати не тільки християни, але й іудеї, і мусульмани. Як казав наш головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, що діяльність військового капелана – це щире духовне служіння, здатне підтримати бійців, а іноді навіть врятувати. На моє глибоке переконання, я впевнений, що те, що професійне військове капеланство створилося та розвивається саме під час таких викликів та загроз, які є перед нашою державою, це є проведінням Господнім. Тому що без капеланів війську було б дуже важко. Українські військові капелани здійснюють постійний духовний супровід під час військових операцій, але не тільки. Вони супроводжують навчання та підготовку майбутніх військовослужбовців, проводять заходи на підтримку ЗСУ. Але все ж таки найбільша потреба в них саме на фронті, який повністю міняє людину. Коли ми живемо своїм щоденним життям, робота, дім, оце відчуття небезпеки, воно якби не так гостро присутнє. А коли ти перебуваєш в зоні бойових дій, коли під щоденними обстрілами, ось коли гинуть твої побратими на твоїх очах. Ось це відчуття небезпеки в тому, що все буквально будь-яку секунду може змінитися, може допомогти людині звернутися до Господа Бога, який єдиний, хто насправді керує траєкторіями всіх куль, снарядів, осколків, і сказати: я віддаю свою душу і тіло в твої руки, іду виконувати завдання, але покладаю надію на тебе. До капелана воїни йдуть з різними проблемами. Хтось не поговорив із сім'єю, хтось скучив за дітьми, хтось втомився. Для кожного військовий капелан знаходить необхідні слова, в тому числі і яким має бути відношення до ворога. Я вчув з 14-го року, я це просив увести у наші, коли ми творили цю структуру капеланства, щоб ми про це говорили, щоб зберегти у мобілізованого воїна і у військового взагалі людяні, що він є людина, і щоб не піддавався тваринному інстинкту. І коли бачу, що людина піднімає руки, здається, щоб відносився так до ворога, але який здається, який готовий визнати вину, і його треба прийняти. Навіть якщо йому треба пробачити. А чи я розумію, коли ви бачите свого побратима мертвого, а тут той, хто його вбив, піднімає руки, воно трохи, але все ж таки присутність капеланства і це спілкування, воно дозволяє те, що людина міняється і готова пробачити, тільки якщо дійсно йде пробачення через покаяння, підняття рук, визнання. Під час заходів капеланам були вручені військові нагороди. Отримав дар і музей Другої світової війни. Генерал-полковник Микола Балан подарував ікону, яку привезли з храму одного з прифронтових міст. Ігор Коломойський відмовився від управління корпоративними правами медіахолдингу 1+1 Медіа на 5 років. Повідомили про це на сайті компанії. В заяві заарештований бізнесмен заявив, що він передає корпоративні права в управління трудовому колективу в особі генерального директора. Але продавати медіа колектив не має права. Коломойський залишається кінцевим власником. Таке рішення аргументують тим, що це може допоможе захистити та зберегти принципи свободи слова, неупередженості та об'єктивного висвітлення подій.
Нагадаємо, що олігарха заарештували 2 вересня. Його підозрюють у шахрайстві та відмиванні грошей. Водночас нинішні співробітники 1+1, це ведучі Наталя Мосильчук, Алла Мазур, Юрій Горбунов, приходили до суду, щоб взяти свого роботодавця на поруки. І серед цієї команди тих, хто хотів взяти на поруки, був також і колишній генеральний директор 1+1, він же колишній міністр культури та інформполітики України Олександр Ткаченко. Служба безпеки України разом із Бюро економічної безпеки викрили схему незаконного виробництва і продажу пального, до якої причетний кум Медведчука із Закарпаття. Повідомили про це правоохоронці. Учасники схеми закуповували нафту в українських постачальників сировини, переробляли її на власному підпільному заводі, а потім продавали мережам АЗС у Київській, Закарпатській, Львівській та Івано-Франківській областях без дозвільних документів і сплати податків. Під час обшуків на незаконному нафтопереробному заводі виявили понад 600 тонн палива і обладнання для його виробництва на загальну суму майже 150 мільйонів гривень. Також вилучили готівку в різній валюті на понад 3 мільйони гривень. За даними правоохоронців, до організації схеми причетний депутат облради, який має статус кримінального авторитета. Він є давнім соратником і кумом Віктора Медведчука. Чоловік тривалий час очолював обласний осередок забороненої партії ОПЗЖ. Щоб приховати свою причетність до нелегального бізнесу, депутат облради напередодні повномасштабного вторгнення Росії, так би мовити, переписав завод на підконтрольну йому компанію в Києві. Зловмисникам загрожує до 5 років тюремного ув'язнення. Пишається зустрічю з Путіним і не вибачатиметься за неї. Це прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прокоментував розмову з російським диктатором в Китаї, яка була минулого тижня. В коментарі журналістам перед зустрічю в Брюсселі він заявив, що Євросоюз буцімто дотримується стратегії війни, а Угорщина – стратегії миру. І що наче Угорщина – єдиний миротворець, і тому підтримує всі канали комунікації з Москвою. Орбан також хоче провести з Україною переговори в Будапешті, щоб обговорити подальшу військову допомогу. Бо нині Угорщина блокує виділення 500 мільйонів доларів Києву від Євросоюзу. Сам ЄС тим часом дедалі більше сумнівається, чи варто довіряти прем'єр-міністру Угорщини через його зближення з Москвою. Про це пише вже видання «Гардіан», посилаючись на європейських дипломатів. Вони заявили, що Віктора Орбана все більше ізолюють, а проблеми з Будапештом ставатимуть дедалі глибшими. Як ви поясните європейським лідерам свою зустріч із Володимиром Путіним? Ви маєте на увазі президента Росії? Дивіться, Росія та Угорщина мають спільного сусіда – Україну. І в нас є стратегія миру, тому ми хочемо тримати канали комунікації відкритими. У нас дуже прозора і чітка політика щодо цього, яка відрізняється від більшості стратегій. Можливо, і від вашої також. У вас стратегія війни, у нас стратегія миру. І ми хотіли б зробити все для того, щоб був мир. Тому ми тримаємо відкритими всі способи зв'язку з росіянами, інакше не буде жодного шансу на мир. Ми єдині, хто говорить від імені і на користь миру, в якому зацікавлені всі в Європі. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій, поговоримо і про фронт, і про, зокрема, Угорщину і кризу в Євросоюзі. Завжди з тобою, і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку.